5:30. У напівтемряві з ліхтарями морпіхи перевіряють справність парашутних систем, допомагають один одному закріпити карабіни та ремінці. Деякі співають. Перед початком стрибків командири проводять інструктаж. У складі третього борту стрибатиме 22-річний Артем Тиніченко з Кременчуга. Для нього це 9-те десантування з парашутом. Емоції, враження, скажімо так, лише позитивні. Ми виконуємо свою роботу насамперед. Головне, на мою думку, самоконтроль і розуміти, що ти робиш. Це є ознака професіоналізму. Всякі можуть бути випадки. У нас є певні бойові задачі, які ми повинні, скажімо так, відповідно бути до них. І для того зараз проходиться підготовка, для того і я готуюсь, і інші хлопці, які цим займаються. Це насамперед виконання бойового завдання. Кілограмів основного парашуту та 5 кілограмів запасного тримає на плечах Ілля Гишко. Хлопець з Вінницької області. В лавах морської піхоти близько одного місяця. Здійснив свій перший стрибок з висоти 800 метрів. У мене адреналін зашкалює, я не можу говорити. Тяжковато. Як мене навчили, так я і зробив. Сказали ноги разом зжати, я зжав. Сказали очі не закривати, я не закривав. Сказали пригнути, я пригнув. Парашутисти та пілот вертольоту орієнтуються на вітровказівник. Для успішного виконання стрибків необхідні сприятливі погодні умови. Сьогодні швидкість вітру – 3 метри на секунду. Цього достатньо для безперешкодного десантування. Якщо в такий час взяти, то швидкість вітру повинна бути не більше 5 метрів за секунду. Вітер сьогодні буде 2-4. Це найсприятливіший вітер для виконання стрибків. Тому, слава Богу, травм немає, задачі вони виконали, та навчальні після приземлення відпрацювали свої тактичні дії, також було все виконано. Повернувся після десантування Сергій Дубіцький. 2 хвилини, стільки тривало приземлення, каже морпіх. Це дуже добре, вже 6-й прижок, вже привик. Нормально, відчуття класні, файні, нікому не передай. Мусі хто захищати народ України, це наш обов'язок. У 2006 році давав присягу, приймав на вільність українського народу, тобто виповняю свою місію, як то кажуть. Відпрацювання стрибків триватиме до кінця цього тижня. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.